на деревьях листья пожелтели, если в край далекие птицы улетели, если небо хмурое, если дождик льется, это время года осенью зовется. У гимназии номер 2 в вучні молодших класів устроили осеннє представлення для маленьких товаришів. Вихованці дитячого саду номер 20 прийшли у гімназію для того, щоб познайомитися зі школою. Преемственность между дошкольными и первой ступенью общего среднего образования является актуальным вопросом на данном этапе. Преемственность – это процесс двусторонний. Чтобы преемственность не сводилась только к взаимопосещению уроков в школе и занятий в детском саду, мы проводим вот такие совместные досуговые мероприятия, на которых наши дети знакомятся со школой, с их стенами, с обстановкой, и у них не возникает вопросов дезадаптации в первом классе. Гімназісти показали дітям сценку про осінь. Провели з ними осінські гульні. Наприклад, гульню «Одвязі бульбу». У дитячому садку номер 16 пройшов осінський кірмаш. Кожного удільника кірмаша чекає веселе свято, весела програма. А діти під керівництвом виховальників на пляцовці погуляють у веселі гульні, які розмірковані по різним отделом адукаційної програми. Ну і жадаємо усім веселого, доброго настрою і запрошаємо на кірмаш. У двори малыши поудельничали у конкурсах, а у будинку проходив сам кірмаш, до якого підрихтували різні присмаки. А зараз, гості дорогі, запрошаємо вас на кірмаш! На кірмаш до вихованців сада завітала сама золотая осінь. Разом з її діти танцювали і співали. У дошкільному центрі розвитку дитяти «Солнышко» розуміють, як важно дітям вивчати свої корені. У нашем дошкольном центре развития дитяти Сонейка шмат уваги надається формированию цікавості до белорусской мови, жадання оволодать ею. Кожний четверг увесь адукаційний процес проходить на белорусской мові. Поміж собою ми називаємо гэтий день белорускомовним. Тут створена белорусская хатка, спеціальна простора, де діти знайомяться з життям своїх предків, національними традиціями. Тут вони гуляють у белорусській гульні, співають пісні, читають народні казки, білоруські вірші. Ми побували на відкритому занятку у белорусской хатці, де педагоги і діти грали ролі удільників кірмашу. На кірмаші можна було почаставатися національними стравами і поглядіти на виступлення вихованців. Олеся Біле, Олег Пінчук, Ігор Стрижкін, Слуцьк, ТБ.